Це не вийде? Що? На секунду позначу. Це Марічки малої песок. Та висохло всередині. Чуть-чуть. Мама зварить їсти, я поїла, як сяду, так собі теж, бо я хотіла дуже багато. Я по 700 штук писала, 600, 700, 500. Але це собі, як є 7 тижнів говіння, там перед останнього тижня прийшла продавати. Так що я раз так пишу на ложку, пишу, чую, мене ще ж ноги болять. Я поділася, ноги спухли, знаєте, ну, не рухалося, це собі сидиш, ти пишеш, але очі дуже напружено, ти трохи зір посадила собі.
ви що робите? Поставився. Окуляри. А це вже десь 4-й раз буває. Що ж не стандарт? Ще можна синьо-жовту. На всякий випадок. Це скоренько, то вже дуже скоренько. Ну все. Жовтий, червоний, чорний, жовтий, червоний, чорний. Все. Жовтий, червоний, чорний, жовтий. Найпростіший варіант.
Ну, як палюні вже, певно, коли задуває, вона була запалена. Файні вітерчуки осінні. Получается? Видимо, да? Я за один. Що даєш мені дотягувати, ти пише тут? Такі у нас не дуже ці вийшли популярні, але так, витягаю. Так.
Все, Марічка, зараз будемо ліпити. Марічко, мойде, підклади вату. Ну, Марічка, вату заклади. Що, не викинув кипітку? Файно. А? Файно. Ну, окей. Природна сушка, я. Чилючку. Це давай. Ага, це для твоїх. Ні. А для чого? Та я такі. Чому перед великим гроші ти ту штучку не хочеш? Передешечку може. Чайник там один. Ти до мене будеш приватно. Чайник зробиш. Повно. Горе? Яблучко.
Він просто дуже довго знову має розплавити. Це трошки така робиться, це тече, але це терпіть. Прошу так. Чекаю сало. Це треба бажання загадувати. Точно трошки їх усола на водичку. Добре. Поки не будеш. Добре, ці вареники додаємо. Сусіда робила операцію, клапан міняли. То її рука болить, то вона каже, що придумала теж отак робити. О. Так, міліше сузані. Слово більш зрозуміло для перекладача. Ладно. Ладно. Трішки.
Ні, смачно. Два зараз. Зголодів я. Що, голодний трактор, да? Зголодів трохи.